Надіївська громада втратила мужнього захисника, справжнього українця Василя Гевці. Чин похорону та прощання відбувся у храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Обава. Провести земляка в останню путь разом з рідними, бойовими побратимами прийшли небайдужі жителі Чинадіївської селищної територіальної громади. Василь Гевці був сміливим та хоробрим сином України. Чоловіка залишилася дружина, двоє дітей та сестра. У їхній пам'яті він назавжди залишиться радісним, енергійним та щирим. Він йшов, знаючи, хто може чекати його там і смерть. Це великий вчинок, який зробив почивший брат нас по Христі, воїн Василь. Він віддав свою душу заради нас усіх. Сьогодні, ідучи від сільської ради до його дому і до церкви, сльози лилися із очей. Односельчани зустрічали його з цвітами. Гевці Василь Олександрович трагічно загинув 23 червня 2023 року у бою із російськими окупантами, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Прожив 31 рік. Прощається від дружини Яни, з якою прожив 8 років. Прощається від дочки Вероніки та дочки Валерії. Прощається від сестри Яни та племінниці Вікторії. Прощається від тещі Наталії. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Пам'ять про подвиг Василя Гевці житиме у серцях всього українського народу вічно, адже герої не вмирають.